Росіяни, які діють на Херсонщині, начебто вирішили перекинути війська на вигідніші позиції. Спочатку таке повідомлення з'явилося від Міністерства оборони Російської Федерації. Потім окупанти почали писати, що це начебто провокації, можливо, це взагалі тут український слід. А як ви гадаєте, на кого це розраховано? І це така психологічна операція? На мій погляд, у найчистішому вигляді не будемо поспішати. Чому? Для нас має бути абсолютним авторитетом всього один орган – наш Генеральний штаб. От коли вони доведуть до нас правильну інформацію, тоді будемо її аналізувати. На цю хвилину є прохання від нашого командування не вдаватися у тактичну ситуацію аналізування все, що відбувається на лівому березі Херсонщини. І це, направду, добре, бо там щось відбувається серйозне. І нехай хороші новини до нас надійдуть природнім способом. Приємність розчарування завжди краще, ніж їхня гіркота. А те, що росіяни вкидають таку інформацію, то це означає, що ми все робимо правильно. До речі, Центр нацпротиву вже повідомив, що поки що не фіксується ніякого відходу окупантів із лівого берега, але, як ви вже зазначили, дійсно будемо очікувати на офіційну інформацію від нашого генштабу. Тоді давайте про лівий берег не говорити, дотримуємося інформаційної тиші, але поговоримо з вами про Крим і про Чорноморський флот Російської Федерації, тому що окупанти після нової атаки почали переміщувати свої кораблі до Туапсе. Про це заявив речник ВМС ЗСУ, і він сказав, що ті два десантні кораблі не такі великі, але й не малі насправді, а враховуючи, де вони стояли, це для росіян чергова суттєва втрата. Якщо весь Чорноморський флот Російської Федерації буде змушений покинути територію Криму, це збільшить шанси на проведення наземної операції Збройних сил України? Не пов'язуємо одне з одним, нічого одне до одного немає узагалі і по суті. Наземна операція – це сухопутні війська, воюватиме піхота проти піхоти, артилерія проти артилерії, авіація проти авіації. Найголовніша і найнебезпечніша компонента Чорноморського флоту – це ракетоносії під ракету 3М14 калібр. Є як мінімум три класи малих ракетних кораблів. Це «Буян-М», «Каракурт», «Василій Биков», а також вони ще мають точно два важкі фрегати класу «Адмірал Макаров». І щонайменше мають чотири робочих дизель-електричних підводні човни класу «Варшавянка». Всі надводні судна мають пускову установку на 8 ракет. Це серйозно. Підводні човни можуть застосовувати до 4 ракет одночасно. Сукупна кількість оцих ракетоносіїв у межах десь в робочому стані від 15 до 20 суден. Нагадаю, що весь діаметр Чорного моря з півночі на південь – це десь у межах 600 кілометрів. А тактико-технічні характеристики згаданої ракети – 2-2,5 тисячі кілометрів. Вони спокійно із середини акваторії Чорного моря можуть туди виходити і завдавати ударів. Не плутаємо ці дві стратегічні позиції. А крім того, окупанти заявляли, що начебто свої кораблі вони хочуть переміщати і на тимчасово окуповану частину Грузії. Ось це як змінить ситуацію? Як це нам допоможе взагалі у проведенні операцій? Ну, я щойно це пояснив. Ну, тобто судно має запас ходу, скажімо, ті самі «Буян-М» і «Каракурт», це у межах до, якщо мені пам'ять не зраджує, до 60 діб автономного плавання. Швидкість, знову ж таки, якщо не помиляюся, у межах 17 вузлів, це десь приблизно один вузол, приблизно дуже десь у межах до 1,5 кілометра відстані. Ми щойно по Чорному морі задекларували, тобто не буде жодних проблем такому ракетоносію вийти із грузинського порту чи бази, вийти на середину акваторії Чорного моря і на 2,5 тисячі кілометрів завдати ударів. Тут є моральна шкода, дуже глибока і важка. Те, що вони з Криму виходять. І є і практичний момент, бо не будуть мати де ремонтувати свої судна. От те, що ми вже знищили як мінімум два сухі доки, це приціл на майбутнє. Чому на майбутнє? Тому що кожен ракетний пуск – це струмінь газів, оце так званий реактивний струмінь чинить колосальний тиск на вузли і механізми. Це все нескінченно треба ремонтувати. І відповідні і на материковій Росії, і в Грузії такого якості сухих доків немає. Отже, в них понижується ремонтний потенціал. І рано чи пізно з логіки їхнього російського авось вони можуть відважитися на пуск, а все стільки і сильно зношено, що ракета не зможе вийти. Тому що сам по собі пускова установка вже буде у поганому стані. Отут, звичайно, все добре, але до цієї точки ще доволі далеко.
Секретар РНБО Данілов говорив про те, що ми маємо шалені успіхи на кримському напрямку. Він мав на увазі ракетні удари. І справді, якщо відслідкувати динаміку, то спочатку Збройні сили України вибили пункти дислокації протиповітряної оборони ворога, далі пішов Чорноморський флот РФ. Якщо відслідковувати цю динаміку, наскільки потужною виглядає присутність Збройних сил України на тимчасово окупованому півострові? Ну, та відбили вишки Бойка, навіть зуміли організувати точкові, підкреслю, але дуже дошкульні для противника операції із десантування нашої спецури і морської піхоти. Хай ці бої були не тривалими, але вони в якійсь частині були і дошкульними, бо пошкоджено як мінімум одну велику радіоелектронну станцію. Це дуже серйозна зброя, яка коштує велетенські гроші, і будувати нові для Росії з кожного року все проблемніше і проблемніше. Де тут правильне розуміння процесу? Ми нарешті, починаючи з літа цього року, нав'язуємо логіку бойових дій на Кримському півострові у зрозумілому для нас тонусі і в зрозумілому для нас напрямку. Не вони нам, пригадаємо початок цієї війни, як ми страшенно боялися морського десанту у бік узбережжя, скажімо, біля тої самої Одеси. А тепер ми цю логіку їм пропонуємо. Тобто в стратегічному сенсі можна говорити, що в такого типу локальних боях ми їм нав'язуємо ініціативу, а не вони нам. Військові експерти наголошують на посиленні українських атак на російські військові, логістичні та інші важливі об'єкти. Йдеться про удари по тилових районах ворога на тимчасово окупованій території та й в самій в РФ. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. І водночас спікер східного групування військ ЗСУ заявив, що сили оборони переходять до нової тактики і будуть намагатися виморозити росіян. Тобто, що дощі сприятимуть зменшенню кількості застосування авіації та ударних дронів, техніка теж рухатиметься з проблемами. От як ви гадаєте, наскільки ось ця тактика вимороження росіян, вона є успішною, і як вона зможе спрацювати? Чи є у нас навіть можливості так впливати на логістику окупантів? Ну, можливості, звичайно, в нас вже з'явилися, але питання їхньої масштабованості. Є підтверджені факти, що МГМ-140 «Атакамс» запрацювали. Звичайно, це поки що на відстанях до 165 кілометрів, хоча питання, що пролетіло безпосередньо у Керч. Більша частина експертів вважає, що це все ж таки був «Стормшедоу», тобто авіаційного базування, але цілком можливо, що вже з'явилася і ракета у комплектації М-58, якщо мені пам'ять не зраджує, і один, котра може завдавати уражень до 300 кілометрів. Оце якраз і є та зброя, котра би допомогла вибивати абсолютно всю логістику, а вибивати треба важкі ешелони залізничні, тобто бити треба вузли. Ми добре розуміємо, що вантажівками не доводишся того всього, що треба, а ешелон може мати у своїй комплектації і поза 70 вагонів, чому то наш варіюється від 23 тонн вантажу підйомності до 50 тонн, що а цього у росіян доволі багато. І якщо зуміємо дійсно цю логістику шкодити постійно, то солдат на передовій це відчує. Нагадаю, воює не автомат, не ракета, не протитанковий ракетний комплекс, не танк, а воює людина. Людині особливо взимку потрібна гаряча їжа, потрібен теплий одяг і особливо медикаменти. Тому що таке явище, як сезонні хвороби, особливо в окопах, неймовірно поширені. Якщо зуміємо дійсно поставити на конвеєр таку нашу бойову роботу, то на якійсь окремій ділянці можна дуже серйозно просадити фронт. То чи цікаво, чи з настанням холодів буде для нас допомога від наших західних партнерів, тому що американська допомога поки що під великим питанням, а поки США будуть на ось цій невеликій паузі, так гадаємо, на кого ми можемо розраховувати? Німці сказали, що наступний рік 8 мільярдів євро. Починали з 2 мільярдів у 2022 році, а тепер дійшли до 8. Ну, та це дуже великий крок уперед, якщо взагалі говорити, що на початку війни німці майже на 70% залежали від енергопостачання, від нафти і газу, і від Російської Федерації. Зуміли це все перебудувати і наростити виробництво власного озброєння. Велика корпорація «Рейнметаль» нагадала, що вони
найменше Кайзера обслуговували у Першій світовій війні, поставили на потоки серйозне виробництво нової зброї, найрізноманітнішої номенклатури. Британці завжди були нашими союзниками, французи навіть тепер кажуть, що готові не тільки надавати, а ще й продавати, і бізнеси ніхто не скасує. А в частині американців, то я маю твердий оптимізм і впевненість, що зуміє адміністрація Джозефа Байдена протиснути необхідну нам допомогу. Питання лише показників безпосередньо у кількості вираження мільярдів доларів. Плюс, нагадаю, ще як мінімум 1 100 000 000 є, а якщо дуже ретельно аналізувати пакети, котрі були за цей рік, то вони не сягали одночасно більше, ніж 200-300 мільйонів, максимум 400 у межах місяця. Тобто, якщо навіть піти по верхній планці, умовно, по 300 мільйонів, то твердих 3 місяці запасу допомоги ми ще будемо мати. А 3 місяці – це дуже багато. Польща розгорнула танковий батальйон на кордоні з Білоруссю, повідомив міністр оборони Польщі. І за його словами, завданням цього танкового підрозділу є гарантування безпеки та стримування агресора зі Сходу. Ми вже насправді давно не говорили про білоруський напрямок, про небезпеку звідти. Як ви вважаєте, чи варто сьогодні звернути увагу на Білорусь? Ну, та не можна недооцінювати ворога. Великий китайський мислитель Сюньцзи нас вчить. Знай ворога, знай себе. Треба все знати там, що там відбувається. Хоча, на мій погляд, дуже мало імовірно, що з боку Білорусі може відбутися тепер масштабований удар. Якщо ми упоралися на початку цієї війни, коли було дуже проблемно, та взагалі не було натівської артилерії, коли нашою головною робочою зброєю були FGM-148 «Джавелін» і «Енлав». І звичайно, наша ще стара радянська артилерія, плюс кордон не був готовий до такої навали, котра склалася, і тим не менше ми витримали, ми впоралися. То зараз, коли по півночі побудована така собі своєрідна лінія Маннергейма, ми заходимо в дощову погоду, рухатися вони зможуть тільки дорогами, а як працювати на дорогах, ми вміємо. До речі, знову ж та сама дуже цікава деталь. FGM-148 «Джавелін» – ми другий оператор у світі за кількістю, які є в нас на озброєнні. Пане Петре, також у вас запитаю і про ракетну небезпеку, про енергетичний терор, про який попереджає і Володимир Зеленський. Стало відомо, що окупанти накопичили понад 800 ракет більш високої точності, це і калібри, і іскандери. А як ви вважаєте, чи є небезпека чогось на кшталт того, що відбулося у Ізраїлі, коли Хамас випустили понад 5 тисяч ракет, і навіть їхній залізний купол не впорався із таким навантаженням? Не можна рівняти ці два явища, давайте не робити таких дуже гострих, недобрих і неправильних помилок. Діаметрально протилежні ракетні системи. Підкреслюю, діаметрально Хамас запустив поза 5 тисяч кустарних ракет, виготовлених із водогінних труб, на яку поставили від якусь там бойову частину, порохом накачали, і примітивний реактивний двигун. Це різні ракетні системи, абсолютно. В росіян нічого подібного немає. Плюс це системи на кілька десят кілометрів. Це умовно БМ-21 «Град» у дуже примітивному такому, технологічно нігілістичному підході. Отак правильно, росіяни будуть бити високотехнологічною зброєю. Вони зуміли поставити на конвеєр 3М14 калібр, ми його згадували, Х-101, Х-555, Х-47М2 «Кинджал» і дві версії «Іскандеру» в комплектації крилатої ракети і в комплектації балістичної ракети. На мій погляд, 100-120 одиниць такої ракетотехніки на місяць на конвеєрі. Більше поки що не бачу потенціалу для його розвитку. Але якщо ми минулої зими упоралися, що ми не мали тої кількості і тих самих МІМ-104 патріотів, і тих самих хавків, і Містраль, і Кроталь, а тепер є дуже хороша новина, що прекрасну ракету РІМ-7 «Спароу», така є американська ракета морського базування, зуміли інтегрувати у пускову установку «Бук». Тому треба дуже коректно і правильно проводити паралелі, щоб не шкодити самим собі і не розганяти той страх, який може бути, бо, мовляв, ізраїльтяни не впоралися. Хоча в основному ізраїльтяни впоралися, просто, на жаль, були проривання. Це ще раз підтверджує думку, що і в нас будуть проривання, будуть. Однак, наголошую, порівнювати ці два класи зброї абсолютно некоректно.